Віддав життя у боротьбі з одвічним окупантом. На фасаді Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу встановили анотаційну дошку полеглому захиснику України Сергію Батюку. Сергій був от такий, як тут сказано. Він не боявся ворогів і він вмів дружити. Він довіряв друзям. Коли почалась війна і він пішов добровольцем в Збройні Сили України, ну, я як мама, звичайно, хотіла його чи втримати, чи захистити. А він мені сказав: мама, я ще тоді в 13-му році, в 14-му, коли почалась війна, збирався піти на фронт. Він навчив мене жити, любити, кохати. Він навчив, і ми з ним виховали прекрасних, чудесних дітей. Я пишаюся цими дітками, і я пишаюся тим, що в їхніх жилах тече кров героя. Дуже буду рада, щоб ми всі усвідомили, що Сергій – герой, і всі, хто заступилися за нашу землю, є герої. Зв'язківець Сергій Батюк завжди вирізнявся активною громадянською позицією. З перших днів повномасштабного нападу Росії записався в лави Збройних сил України. 25 лютого склав присягу на вірність батьківщині. Ми в першу чергу від 102-ї бригади хочемо висловити співчуття родині загиблого Сергія. Це, зокрема, і батькам, і дружині, і діткам. Тому що важко дивитися, спостерігати сьогодні за тим, як, на жаль, його діти дивляться вгору за батьком при відкритті меморіальної дошки. Це дійсно була настільки світла людина. Це була та людина, яка нікому не відмовляла, яка не вміла говорити «ні». І то його фахова підготовка, яку він мав, вона настільки була потрібною нам в ті перші часи і вже під час виконання бойових завдань. За проявлені доблесть, мужність і відвагу, за вагомий вклад у боротьбу з російським агресором у російсько-українській війні Сергій Батюк нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Сталевий хрест», медаллю за заслуги перед Прикарпаттям, відзнакою за честь і звитягу та медаллю президента захиснику вітчизни посмертно. Ми віковічним пам'ять, ми також робимо пантеон героїв в селі Чукалівка, щоб гідно вшанувати. А ми можемо зробити три речі. Це молитва, це зберегти пам'ять і допомагати хлопцям, допомагати військовим, щоб ми якнайшвидше перемогли, щоб таких дошок було якнайменше. Тому це наше завдання, спільно сьогодні працюємо над цим. Загинув Сергій Батюк на Запоріжщині у День Конституції України 28 червня 2022 року з двома побратимами Ігорем і Максимом. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.